Актуальним питанням профілактики, діагностики і лікування коронавірусної інфекції вирішили присвятити відеоконференцію на базі медичного закладу «Діамед» в Ужгороді 24 квітня 2020 року. Ініціювали захід, щоб закарпатські фахівці обмінялися знаннями і досвідом боротьби з хворобою. Пандемія, яка охопила весь світ. І, знаєте, десь мені імпонує вислів президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який сказав, що ми вступили в першу світову коронавірусну війну. І нам говорили, що це є вік від 60 років і вище. Сьогодні цей вік вже знизився до 30-40. І, як можна сказати, це є досить незвично і це є важко, що хворіють вже і діти. У ЗМІ та соцмережах шириться різна інформація про походження коронавірусу, лікування, про те, що винайшли ліки в Україні, а в Великобританії сироватку від коронавірусу, проте здебільшого це фейки або ж непідтверджені дані. В свою чергу, наші медики про пандемію знають лише з книжок, під час навчання практично не зустрічалися. Достовірною в цій ситуації залишається лише статистика. То сьогодні в світі налічується більше, ніж 2,6 мільйона людей, які інфіковані коронавірусною інфекцією. Якщо брати Україну, то це на сьогодні більше 60 тисяч, 65 тисяч, говорять. Це 141 смерть вже сьогодні є в Україні. В Закарпатті взагалі, це 650 пацієнтів, це сьогодні 6 померлих. Прикро говорити сьогодні і важко, що, на жаль, сьогодні вже є смерть лікаря від коронавірусної інфекції. Мета відеоконференції – донести істинну інформацію щодо коронавірусу, якої наразі не вистачає суспільству і медикам, зокрема. Що потрібно робити тим, хто може заразитися, що потрібно робити тим, хто вже захворів, як мають діяти медики, як мають діяти всі інші, яка найкраща діагностика сьогодні, щоб хворі не сиділи вдома, а відразу могли звернутися, дообстежитися і або мати підозру, або ні. Тобто ця конференція створена для того, щоб все воно розклалося і щоб людина мала певний алгоритм, чи то хворий, чи то пацієнт, чи то медик. До діалогу долучаться організатори сфери охорони здоров'я та вузькі фахівці медзакладів краю різного рівня. Детальніше про відеоконференцію дивіться вже в наступних випусках новин.